Я сприймаю це свято дуже серйозно, тому що я присвятив йому більше 26 років і займаюся досить активно. Цей рік для нас був дуже вдалим. Ми зійшли десь на 6 вершин, включаючи і Говерлу. Так що рік був вдалим. Дуже приємно мені значити, що останнім часом дуже багато молоді залучається до цього відпочинку. Але зараз я хотів би не проговорити не про красу, за якою ми йдемо в гори, а те, що воно дає для людини. Цієї неділі ми відзначили Всесвітній день серця, 25 вересня. А сьогодні Всесвітній день туризму. І, мабуть, не випадково ці два свята поруч. Я, наприклад, вважаю, якщо б, наприклад, займалися туризмом серйозно із самого дитинства, то і питання хвороби серця відпали б. І я б хотів у нашому районі якось оце активізувати оцей туристичний рух. І хотів би, щоб влада теж трохи звернула на цю проблему або на цю задачу із нашої точки зору. Що я маю на увазі? Ну, ось подивіться. Рядом у нас Хуський район Іршавський. У них є станція юних туристів, а у нас її немає. І не було ніколи, так? Була, але колись вони її ліквідували. Я, наприклад, вважаю, що як би було гарно, якщо б ми, наприклад, приймали тут у нас в Виноградові туристичні групи, і їх розвозили по туристичних стежках на Закарпаття. До речі, хочу сказати, що в моїй групі є прекрасні хлопці, які можуть уже спокійно працювати провідниками туристичних груп. Це Розпопа Юра, далі Мар'ян Слава, Мешко Вася, Тереля Сергін. Я впевнений, що були дуже хорошими провідниками туристичних груп. Отже, ви, наскільки я розумію, очолюєте громадську організацію, яка називається, і ви кожного практично місяця чи кожного тижня навіть організовуєте походи. Так, минулої неділі ми відзначали День туризму, ми виїжджали на Великий Верх, це Пилипець, от, там є підйомник, піднялися на гембу, походили, побачили вершини, Стій, Темнатик, Великий Верх, Плай. Так що було дуже цікаво, всі залишились задоволені. Слідуюча наша поїздка буде вже теж у Міжинський район, будемо йти у Німецьку Мокру. Якщо ви знаєте, тепер з Колочави у цю сторону зробили дорогу, вже відкрив її наш губернатор, так що хочемо перевірити. Там є теж гора, називається Буштул, я на ній ще не був. І зараз теж хочу провести туристичну групу сюди. Я знаю, що у вашої громадської організації є конкретні ідеї, які допомогли би активізувати туристичний рух на Виноградівщині. В чому полягає ця ваша ідея? Так ось, ну я вже сказав, що в мене є ці хлопці, які могли б туристичними групами. Далі, дуже добре, якщо б в нашому місті от відкрити такий клуб вихідного дня. Щоб, наприклад, виноградівці знали, що в суботу, неділю готується буде поїздка от на одну з туристичних маршрутів. Чи це на Лак, чи на Кук. Це такі одноденні поїздки, що я думаю, що такий відпочинок дуже був би корисний нашим виноградівцям. Як ви думаєте, хто повинен відкривати отакий, як ви кажете, клуб вихідного дня? Це має бути громадська організація чи безпосередньо якісь владні органи, які цим би займалися? Ну, я вже думав над цим питанням. Влада зараз має дуже багато проблем. Але я хотів би, щоб тут могли долучитися і підприємці. Що я маю на увазі? Наприклад, у нас є заклади харчування, у нас є вже прекрасні готелі, де могли б, розумієте, приїжджі відпочити. І за рахунок їхнього фінансування ми могли організовувати такі поїздки.
От, із різних місць, наприклад, України. Так що, я думаю, що вихід саме в цьому. Ну і які, до речі, є, може, якісь цікаві речі про туризм, якийсь девіз у вас, може, є такий, що допомагає вам, коли піднімаєтеся високо в гори? Так, якогось такого девізу немає, але, наприклад, всіх нас об'єднує любов до природи, до красивого. А піднятися високо в гори і подивитися на гори з висоти інших гір – це дуже дивовижне враження. Я б порадив, хто ще не був, відчути це насправді. Я надіюся, що, можливо, почують і хтось долучиться до цього, і ми б цю проблему могли винести так на широкий загал, обговорити. І я думаю, що щоб у нашому Виноградові була і станція юних туристів, і клуб вихідного дня, і якомога більше виноградівчан займалися туризмом. Туризмом. Так, я надіюся і хотів би, розумієте, ось долучитися до цієї справи ще так серйозно і відповідально.